день 24 лютого 2022, коли російські ракети вже атакували мирні міста в глибині території України, Путін зібрав у Кремлі членів спілки промисловців і підприємців, де-факто клубу найбагатших бізнесменів Росії. Всі ці олігархи зі списку Forbes, запроторені за командою до Кремля, чудово розуміли, що будь-хто, хто привселюдно опиниться поряд з військовим злочинцем Путіним у день початку війни, швидко потрапить до західних санкційних списків. Але жага не втратити свій бізнес у Росії і криваві дар замовлення Кремля виявилися важливішими за елементарну порядність і людяність. К сожалению, наша встреча с вами проходит, мягко говоря, в нестандартных условиях, хотя мы планировали заранее. Надеюсь, что мы будем и в новых условиях, хотя они нельзя назвать, что они совсем супер новые, но тем не менее на этом этапе работать также солидарно и не менее эффективно. Російських олігархів винуватці війни в Україні можна розділити на чотири умовні групи. Ті, хто безпосередньо володіє заводами ВПК, ті, хто виконує або обслуговує злочинні держзамовлення російської оборонки, ті, хто освоює окуповані території України, і ті, хто володіє пропагандистськими ресурсами, такими як телеканали, друковані та інтернет-видання, які постійно брешуть та спотворюють факти про війну Путіна проти України. У своєму новому розслідуванні видання «Проект» представило повний список російських бізнесменів, активи яких допомагають вбивати українців. До списку журналісти проекту не включили менеджерів державних корпорацій та банків, наприклад, Ігоря Сєчина, Сергія Чемізова, Андрія Костіна чи Германа Грефа, які за рівнем добробуту давно не поступаються найбільшим приватним бізнесменам, але які беруть участь у війні за посадою. Їхні компанії безпосередньо зайняті у озброєнні, постачанні чи фінансуванні російської армії. В некоторых случаях известно, кто совершил непосредственно преступление. І практично завжди відомо, яким оружием воно свершено. Маріуполь навесні 2022-го одним із перших відчув на собі всі принади так званого визволення за допомогою російської зброї. Невибіркові обстріли занурили місто у гуманітарну катастрофу. Жителі ховали своїх близьких та знайомих прямо у дворах власних будинків, серед руїн після бомбардувань російської артилерії та авіації. Тут уже одні могильники. Прямо на дитячій площадці. На дитячій площадці хоронимо. Від бомб у Маріупольському драмтеатрі ховалися ті, чиї будинки знищила російська армія. Сім'ї з дітьми, люди похилого віку, вагітні жінки і всі, кому вдалося втекти від бойових дій на лівому березі міста. У нас збираються люди для видачі питання. В першу чергу ми дітям, жінкам, старикам, а потім вже мужики. Ну, хто поїсть, кому достанеться, останеться. Ну, це от тільки починають збиратися. Це відео було записане до фатального авіаудару Росії по драмтеатру. Більшість із цих людей за кілька днів загинули. Підрозділення Народної міліції Донецької Республіки успішно розвиває наступлення в городській черті Маріуполя, северо-западного і восточного направлення. Перед драмтеатром і за ним величезними літерами були зроблені написи «Діти». Їх було добре видно навіть на супутникових знімках. Їх написали спеціально для російської авіації, яка повністю домінувала у небі над Донбасом. Тут все, тут дітвора, люди. Здрасте. Ну, в цій кімнаті у нас 15 чоловік. Але це не зупинило окупантів. Близько 10-ї ранку 16 березня 2022-го на театр було скинуто одразу дві російські бомби ФАБ-500. Від вибухів загинули від 300 до 600 людей. І ще пару разів додали потім. Пам'яточки? Какими-то більш мелкими снарядами. Добавили, і воно дополнительно горіло. Вироблені ще в 50-ті роки заводом імені Свердлова не керовані, але дуже потужні авіабомби ФА-500 російська армія широко використовує в Україні. Вони вже принесли загибель сотням, а то й тисячам мирних жителів. На відео показан процес производства на заводі авіабомб ФА-500, ФА-1500 і прочих боєприпасів. Такі бомби способны уничтожать любые железобетонные укрытия, даже если они находятся под землей. Саме це і сталося із будинком драмтеатру в Маріуполі. Компоненти для виготовлення вибухівки для ФА-500, а ще для градів та смерчів постачає нафтогазохімічний гігант «Сібур» та підприємство «Русал» алюмінієвого короля Росії Олега Дерипаски.
Власники Сібура – одні із найкращих друзів Путіна. Геннадій Тимченко, його давній бізнес-партнер Леонід Міхельсон та колишній зять кремлівського диктатора Кирило Шамалов. Ніхто з них та їхніх партнерів не висловився проти путінського вторгнення в Україну, навіть після того, як зброя з їхніх підприємств практично стерла з землі Маріуполь. Люди виїжджали, просто-напросто хватали саме необхідне, документи. Может, там какие-то матрасы там и это самое. Ну, кто-то приезжал с матрасами, кто-то с одеялами. Ну, кто с чем приехал, тех с тем и принимали. Ба більше, повний пакет санкцій західних країн запроваджено лише проти першої трійки наближених до Путіна олігархів. Представники татарстанських еліт Шаймієв, Асультєєв та Шегабуддінов, які також є акціонерами Сібура, потрапили під обмеження лише окремих країн. Компанія Сібур – один із головних производителів нефтехімічної продукції в Росії. Часть цієї продукції відправляється на завод імені Свердлова, який робить взрывчатку для ФАБ-500. Вона і впаде в українському місті. Бомби ФАБ-500 сумісні практично з усіма типами російських військових літаків, але найімовірнішим засобом доставки їх до місця скидання над Маріупольським драмтеатром експерти вважають штурмовики Сухого – Су-25, Су-30, Су-34. І хоча українська армія неодноразово збивала ці літаки, а пілотів захоплювала в полон, почувалися вони в небі над Україною досить вільно, адже значну частину української протиповітряної оборони та авіації в перші дні війни було знищено або пошкоджено. Тому, крім російського літака, кинути бомбу на драмтеатр у Маріуполі не могло жодне інше повітряне судно. Практично вся боєздатна авіація київського режиму уничтожена. Росія таки не визнала факту бомбардування драмтеатру в Маріуполі. У Міноборони країни-агресора заявили, що будівлю було зруйновано внаслідок української провокації. Цю версію розтиражували всі пропагандистські ЗМІ, не лише Перший канал і РЕН-ТВ, акціями якого володіє олігарх і один з найближчих друзів Путіна Юрій Ковальчук, а й РБК Григорія Березкіна та комерсант Алішера Усманова. Проте розслідування Amnesty International цю версію спростовує. Для того, щоб досягти такої потужності вибуху, у будівлі в одному місці потрібно було розмістити не менше одного кубометра вибухівки, що неможливо зробити непомітно. А вибух такої кількості вибухівки ззовні будівлі не відповідає характеру руйнувань. Це ж треба так откровенно, так цинічно і так жорстоко. Тут біженці прятались в драмтеатрі. Там осталось під завалами більше тисячі мертвих людей, які збіжали з окраїн міста в надіжді, що їх пощадять. Паралельно зі звірствами в Маріуполі окупанти скоювали один військовий злочин за одним в інших українських регіонах. На початку 2022-го колись затишне передмістя Києва Буча стало символом масових розстрілів мирних людей російською армією. We want to return though to Bucha. Massacre in Bucha. Terror inflicted on the town of Bucha, Ukraine. I think it is a war crime. Тепер посмертні фотографії Ірини Фількіної знає чи не весь світ. Велосипедистка в синій куртці, яка лежить на газоні, її рука з манікюром і краплями крові, що запеклася, відкинута вбік. Ці фотографії та відео, як і десятки свідчень подібних звірств у Бучі, російська пропаганда спочатку називала підробкою, потім списувала на провокацію української армії. Тих, хто стверджував протилежне, російська влада посадила до в'язниці. Що ж іменно произошло в Бучі під Києвом? Організована та сама постановка. А що случилось в Бучі? Це абсолютна провокація. Завдяки українському дрону, який стежив за російськими військовими, було задокументовано вбивство Ірини Фількіної. Вот Фількіна на велосипеде, вот она выезжает из-за угла, вот колонна российской армии. Выстрел. На этих кадрах, которые шокировали мир в начале вторжения российских войск, можно четко различить, каким оружием российские военные убивали мирных украинцев. Виявилося, що дві бойові машини десанту БМД-2 на перехресті вулиць Яблонської та Вокзальної у Бучі розстріляли ще щонайменше шістьох мирних жителів. БМД-2 – дуже поширений вид бронетехніки, який застосовує російська армія в Україні. ЗСУ знищили або захопили понад 200 таких машин. Їх виробляє Волгоградський тракторний завод під крилом Ростеху. А броню для цього БМД-4М, за допомогою якого в тій самій Бучі було здійснено щонайменше ще один задокументований на відео
відео епізод розстрілу цивільного автомобіля зробила НДІ «Сталі» Володимира Євтушенкова. Його підприємство також проєктує броню для російських танків та бронежилетів. А його оператор зв'язі МТС, як і Усмановський Мегафон, обезпечує воєнні підприємства і Міністерство оборони зв'язі. Другі його компанії поставляють електроніку і радіоапаратуру воєнним заводам, в тому числі для производства ракет, убиваючих людей. Журналісти видання «Проект» вважають, що за виробництвом бойових машин десанту також може стояти родина Ротенбергів. Глава цього олігархічного клану Аркадій знає Путіна ще з підліткового віку, а патрони російським окупантам постачають Тульські та Ульянівські патронні заводи сина Аркадія Ігоря. Нагадаю, Аркадій Ротенберг, який має статки у 3,5 мільярди доларів, будував Керченський міст, який зіграв важливу військово-стратегічну роль в окупаційних планах Кремля. Когда была арка уже поднята, вот, и я позвонил ему и сказал, что Владимир Владимирович, вот там мы сделали этот трудовой подвиг, подняли арку, и знаете, что я ему сказал, я сейчас припоминаю, я ему сказал, что вот это могут сделать только русские люди. Керченським мостом Росія перекинула значну частину своєї військової техніки для нападу на південні регіони України. Масштабные командно-штабные учения продлятся до конца августа. В них задействованы подразделения 8-й, 49-й и 58-й общевойсковых армий, 4-й армии ВВС и ПВО, сил Черноморского флота и Каспийской флотилии. У виробництві двигунів для російської бронетехніки та військових літаків, які бомблять українські міста, бере участь той самий алюмінієвий король Росії Олег Дерипаска та його підприємство «Русал». А титан для захисту пілотів робить корпорація ВСМПО «Авісма» непублічного олігарха Михайла Шелкова. До титанового бізнесу маловідомий Шелков потрапив за протекцію генерал-полковника Сергія Чемізова, голови Ростеха та друга Володимира Путіна ще з часів Дрезденської резидентури КДБ. Сегодня выполнение военных и гражданских авиапрограмм в Комсомольске-на-Амуре оценил глава корпорации «Ростех» Сергей Чемизов. Один самолет находится в цехе окончательной сборки. На него устанавливают отечественные системы и оборудование. Окрім авіації, Шелков постачає титановий прокат суднобудівним заводам та Іжевському механічному заводу «Калашніков». А сталь «Калашнікову» дає «Сєверсталь» Олексія Мордашова. 2021 року він був найбагатшим російським олігархом. Його статки, за довоєнними підрахунками, Forbes оцінював в 29 мільярдів доларів. Нині Мордашов на п'ятому місці. Нам нужно оставаться открытыми миру. Мордашов, с одной стороны, один из самых пострадавших от войны российских бизнесменов. Его потеря – 11 миллиардов долларов. Так много не потерял никто. С другой стороны, Мордашов – один из крупнейших поставщиков военных предприятий. Все-таки сталь нужна и для автомата, и для подводной лодки. Зі сталі, виробленої підприємствами Мордашова, окупанти роблять усе від бронетехніки та кораблів до авіаційних ракет і безпілотних літальних апаратів. Мордашов скидався на палац Путіну під Геленджиком, а разом із другом Путіна та ще одним олігархом Юрієм Ковальчуком Мордашов став творцем національної медіагрупи, яка об'єднує пропагандистські СМІ, Перший канал, СТС, РЕН-ТВ та інші. Євромайдан, євроінтеграція, а тепер от Євробляха. З ракетами та військовими кораблями пов'язані чи не найбільші витрати у галузі військово-промислового комплексу Росії. Над їхнім створенням, ремонтом та обслуговуванням працюють десятки підприємств, далеко не всі з яких належать державі. З 24 лютого 2022 Росія здійснила не менше півсотні ракетних атак із застосуванням ракет морського базування «Калібр» з акваторії Чорного моря. Часто ці ракети влучали у житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Найстрашнішими за кількістю жертв стали наліт на Харків 1 березня та атака на Вінницю 14 липня 2022-го. Внаслідок удару по центру Вінниці загинули 27 людей, майже 200 було поранено. Наймолодшою жертвою звірячої атаки стала 4-річна Ліза Дмитрієва. На момент удару вона разом із мамою йшла на заняття з логопедом. Внаслідок удару дівчинка із синдромом Дауна загинула на місці. Ріки сліз, гори квітів і дитячі іграшки в домовині. Вінниця прощається з 4-річною Лізою, життя якої відібрали рашисти смертоносними калібрами. Пропаганда знову брехала про атаку високоточною зброєю на військові об'єкти. І жоден засіб масової інформації, що належить російській владі та олігархам, не розповів правду про цю трагедію, яка забрала життя трьох дітей віком від 4 до 8 років.
Игорь Коношенков также сообщил подробности удара по гарнизонному дому офицеров в городе Винница накануне. Это здание националисты превратили в военный объект. И он стал законной целью. В момент прилета наших ракет там шли переговоры о поставках иностранного оружия и техники. Военного в доме офицеров только название. Тут проводили детские кружки, концерты. В общем, место было для отдыха жителей Винницы. «Калибр» — довольно дорогая и сложная в производстве крылатая ракета. И, разумеется, в ее изготовлении участвуют частный бизнес и предприниматели из списка Forbes. Вартість ракети «Калібр» – від 300 тисяч до півмільйона доларів. Її виробництвом серед інших підприємств займаються компанії олігархів Віктора Вексельберга та Віктора Рашнікова. Віктор Рашніков хоч і проігнорував зустріч з Путіним в перший день вторження, а війні ніяк за півтора року не висказався. Зато його заводи по-прежньому працюють на цю війну, допомагають армії Путіна производити оружие, яким убивають мирних жителів. Метал Рашнікова використовують десятки оборонних підприємств – від виробників патронів та гранатометів до систем «Град» та «Санцепьок». Ця страшна зброя неприцільним вогнем випалює сотні квадратних метрів території. І Путін в долгу не остався. Наградили Рашнікова орденом. Причому на церемонії він оказався в одному ряду з воєнними, представителями окупаційних властей і воєнкорами-пропагандистами. Награждали всіх. За особі трудові заслуги перед государством і народом звание Героя труда Российской Федерации присвоено Рашникову Виктору Филипповичу. У свою чергу видання «Комерсант» Алішера Усманова та РБК Григорія Березкіна називають одними із головних рупорів російської пропаганди. Вони постійно приховують правду про ракетні удари російської армії по українських містах та ситуацію на фронті. Вторгнення Росії в Україну «Комерсант» називає введенням російських військ. А підприємства Усманова причетні до виробництва балістичних ракет, ядерної зброї, авіаційних бомб, танків, літаків та кораблів. При этом сам Усманов еще умудряется давать интервью западным изданиям, в которых говорит, что к политике не имеет никакого отношения. В феврале этого года он дал интервью итальянскому телеканалу. «Я не политик, я не олигарх, я вообще не при делах. Любой конфликт должен заканчиваться миром. Ну, все понятно». В этом же интервью Усманов долго и нежно призывался в любви к Италии, мэру люкс-городка Арцакена на Сардинии, который, несмотря на санкции, не исключил Усманова из списка почетных жителей. Видно, что Усманов очень хочет, если не жить, то, по крайней мере, бывать в Европе. Но при этом и про Путина ничего плохого говорить не хочет. Журналісти видання «Проект» з'ясували, що навіть так звані ліберальні олігархи з групи «Альфа», такі як Михайло Фрідман та Павло Авен, які вже більше року всіма способами домагаються зняття з них західних санкцій, з 2014-го фінансували війну Путіна в Україні. Їхній банк до 2018-го кредитував, зокрема, «Уралвагонзавод», який виробляє танки, а 2020-го видав майже 2 мільярди рублів Тульському патронному заводу Ротенбергів, нібито на виробництво спортивних та мисливських патронів, призначених для постачання до США. Ба більше, ані Фрідман, ані Авен так і не засудили війну Путіна, обмежившись загальними фразами про те, що світ після лютого 2022-го ніколи не буде таким, як раніше. Кредитная линия была закрыта в декабре 2022 года. То есть деньги свои Альфа-банк вернул уже во время полномасштабного вторжения. То есть уже после того, как Фридман просил российскую оппозицию и общественных деятелей подписать обращение в Еврокомиссию с просьбой снять с него санкции. И это, конечно, далеко не все. Альфа-страхование – один из крупнейших страховщиков российской армии, Росгвардии и оборонки. С 2014 года компания предоставила услуги почти сотни воинских частей и оборонных предприятий, которые непосредственно участвуют в войне. Более того, часть этих контрактов Альфа-страхование заключила даже после начала войны. То есть одной рукой Фридман пишет письма с просьбой снять с него санкции, а другой страхует армию агрессора.
Як мінімум 81 людина з останнього довоєнного рейтингу 200 найбагатших росіян, за версією журналу Forbes, відкрито брала участь у здійсненні поставок російській армії та ВПК. 80 з них перебувають під санкціями, але лише проти 14 з цих 80 запроваджено обмеження у всіх юрисдикціях проукраїнської коаліції західних країн. А 34 особи взагалі перебувають лише під українськими санкціями. Загальна сума відкритих контрактів, які підприємства цих бізнесменів уклали з російською оборонкою за час воєнного конфлікту в Україні, починаючи з 2014 року, близько 3 мільярдів доларів. Але, напевно, є й закриті домовленості, які не розголошуються в офіційних документах. Таким чином, діяльність більшості російських олігархів заплямована кров'ю тисяч людей. Через безпринципність, бажання зберегти і примножити капітал на крові вбитих українців, багато кому з цих олігархів рано чи пізно доведеться відповідати за свої дії у міжнародному трибуналі в Гаазі.